Ловити їх не можуть радари будь-які. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Катапульта. Це було? Дивно. Дім-Дімича немає. Не могли ж його солдатики самі вистрелити. Добре, бабахнуло. Але недалеко, та й не високо. І не точно. Загалом погано. Гарно, але погано. Зрозуміло. І що робити? Слід її підняти вище. Агу, фаєри, нолику! Ви чого по своїх стріляєте? Свої зараз на уроках мають сидіти. Я на уроки йду. А ти, фаєре, чому не там? Там така нудота. А тут дивись, яку ми бійницю знайшли. Ех ти, двічник, навіть назви не знаєш. Це катапульта. Катапулька? Не катапулька, а катапульта. Катапульти – це старовинні метальні машини. Вони стріляли камінням, важкими стрілами або бочками з гарячою смолою. Головна частина катапульти – спеціальний канат, який сильно-сильно закручують, як пружину. У канат вставляють велику ложку. Якщо таку ложку відтягнути, покласти в неї камінь, а потім відпустити, відбувається постріл. Ух! І камінь летить далеко-далеко. Ага, от ми зараз і... Ух! Недоліт. Який недоліт? Куди ви цілитеся? Побачиш, от лише ложку сильніше відтягнемо. Ви скло розіб'єте. Нолику, налягай. Є, пристрілялися. Тепер можна і в космос летіти. Який космос? Як летіти? Хто летіти? Я летіти! Через квартирку! Фіч! Прямо на місяць! Перший у світі фіксонавт Нолик. Чи готовий ти до польоту у космос? Готовий! Нолику, вилазь звідти! Я буду першим фіксиком на місяці! Нолику, припини! Що за жарти? Які жарти? Він у космос летить! А чому не ти? Він легший. Чекайте! Люди, перш ніж самі у космос летіти, собак запускали. Ні, кусачка сюди не влізе. Сімко, іди краще, не зважай. Гаразд, піду. Але тільки якщо Нолик полетить у шоломі. Хм, це правильно. Шолом зараз знайдемо. Метальну машину, катапульту. Винайшли іще в давнину, але використовують і зараз. Тільки з її допомогою запускають не каміння, а літаки. Наприклад, на кораблі-авіаносці, де літаку мало місця, щоб розбігтися, його розганяють катапультою. А ще катапульта рятує життя льотчиків. Коли літак потрапляє в аварію, в кабіні спрацьовує катапульта. Льотчик вилітає в небо і приземлюється з парашутом. Звичайна рогатка – це також катапульта, тільки дуже маленька. Будьте обережні з цією іграшкою. Вона небезпечна і для інших, і для вас. Ми – фіксики. За використання катапульти лише в мирних цілях. Татусе, скоріше! Там нолика на місяць запускають! Що? Привіт! І нехай тебе назад запустять! Ну? Поїхали!
недогляд. Но ми не винні. Ви просто важчі за нолика, тому й потрапили у горщик. Татусе, а може ще раз спробуємо? Що? Схвалюємо навіть те, що він бачить вас із ноликом. Він не дивитиметься. Ну, татусе, ну ти ж сам розповідав, як тебе готували до польоту на космічному кораблі. Так, 2 роки я був дублером, але так і не полетів. І на повітряній кулі ти теж ніколи не літав. От і домовилися. Я все влаштувала, лише одна умова – не дивитися. Гаразд. Можна! Пальники дістати! Слухаюсь, дістати! Дозвольте зліт? Зліт дозволяю! Поїхали! Ура! Полетіли! Не дивись, ти обіцяв! Ой, я не навмисно! Починаю усунення несправності. Стежу за підтриманням висоти. Все, вони на місці. Класна штука, повітряна куля. Цікаво, а хто її придумав? Брати Монгольф'є. Повітряну кулю придумали у 18 столітті брати Монгольф'є із Франції. У ті часи не було газових пальників, тому повітря в кулі нагрівали, спалюючи солому. Спочатку на повітряних кулях не було пасажирів, не враховуючи, звісно, фіксиків. Без них жодну кулю у повітря не піднімеш.
На жаль, ім'я Фіксика, яке здійснив перший політ, в історії не збереглося. Першими повітроплавцями стали тварини – баран, півень та качка. І лише після того, як ці троє благополучно пролетіли цілих 4 кілометри, на повітряних кулях наважилися літати люди. А повітряні кулі з тих пір іще по-іншому називають монгольф'єрами. Своїм батькам величезне дякую! Гаразд. До речі, можна вже дивитися. Слухай, Сімко, я теж хочу на кулі політати. Ну ні, Нолику. Тут потрібен пальник. А вогонь дітям не іграшка. Я придумав. Мені ж все одно кулю на місце вішати. То я вас покатаю. Обладунки. 23, 24, 25. Ми йдемо шукати. Я чув, він у коридор вибіг. Ти шукай на кухні, а я у вітальні. Цих обладунках. Заклинило. Куди ж він подівся? Ой, хто це? Ми заручив! І довго ви мене шукатимете? Обладунки – це міцний одяг, що захищає воїна від стріл і мечів. Обладунки робили іще в давнину. Але тільки в середньовіччя з'явилися лицарі, повністю закуті в залізо. Лицарські обладунки були такими важкими, що якщо лицар падав, то вже не міг без сторонньої допомоги піднятися і залізти на коня. До речі, лицарських коней теж захищали спеціальними обладунками. Аго! Ви чого застигли? Дім Дімичу, це ти? Я! Підніміть, мені забрало!
А ти сам не можеш? Не можу! Бачите, у мене руки застрягли! Бачимо! Як прикольно! Вам прикольно? А я тепер вилізти не можу! Допоможіть мені, будь ласка! Нам зараз лише кусачки не вистачало! Кусачка, нічого! Це я! Ну, припини! Встати. Нолику, треба все розстібнути. Швидше. Дякую, що допомогли. Та що там? Я б сам не вибрався. А лицаря треба зібрати. Ага. Доки тато не прийшов. Захисний одяг потрібен не лише на війні. Мандрівники вдягають спеціальні сітки для захисту від комарів та мошок. І у бджолярів є захисний одяг. Гарні б вони були, якби не оберігалися від укусів бджіл. Хе-хе! Захисні костюми просто необхідні пожежним, щоб вони могли боротися із вогнем і рятувати людей. Але найбільше захисний одяг потрібен у космосі, адже там дуже холодно і зовсім нічим дихати. Костюм космонавта називається скафандр. Скафандр не тільки захищає космонавта, але й постачає йому повітря для дихання. До речі, комбінезони фіксиків – це теж захисні костюми. Ну як? Правильно зібрали? Наче правильно. Тільки шолома немає. Нолик за ним пішов. Дівчинечко, приймай шолом! Дякую, кусачко. Ну-ну, лицарський кінь, заспокойся. Ну от, голова на місці. Тільки твій лицар, хе, тепер на балерину схожий. У нього рука не опускається. Треба йому щонебудь дати. Це підійде? Звісно, так значно веселіше. Нікому не дізнатися, то фікси пінакі. Нікому не дізнатися, то фікси пінакі. З них не йде годинник і світло не горить. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Музична шкатулка. Щуролов заграв на своїй чарів. Мій дудоці щури вилізли зі своїх нір і пішли за ним. І пішли геть із міста назавжди. Фух. А далі що? Більше не можу читати. Ноги втомилися. Фух. Сінько, Нолику, там щось шародить. Де? У тата. В кабінеті. У дерев'яному ящичку. Може там миша завелася? Дім Дімичу, сиди тут, ми з Ноликом сходимо, перевіримо. А якщо це і справді миші, що нам з ними робити? Вони ж такі величезні. Я для чого тобі книжку читала? Треба подудіти, і миші підуть. А де ми дудочки візьмемо? Зробимо. Ту-ту-ту-ту-ту. Зрозумів? Зрозумів. Тихо. Зачекай, підійдемо ближче. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту.
це ви тут башкетуєте? Ой, дідусе, ти тут? Увесь день працювати не дають. То кришку хтось відчиняє, то ви тут дудете. Це Сімка придумала дудіти, щоби ти мишей не боявся. Ой, а що це за прилад? А ви як думаєте? Кавомолка? Ні. М'ясорубка? П'яткочистка? Що? Ну, машинка, щоб п'яти чесати. Ну ти ляпнув. Це музична шкатулка. Музичні шкатулки придумали років з 200 тому. Зазвичай всередині шкатулки є валик, в який натикані короткі голочки. А поруч із валиком закріплена гребінка із язичками різної довжини. Якщо смикнути за такий язичок, він видає мелодійний звук. Короткий язичок лунає вище, довгий – нижче. Коли валик провертається, голочки смикають за різні язички і лунає музика. Клас! А що тут зламалося? Пружина зіскочила. Її слід назад заправити. Допоможете? Ну ось, тепер порядок. А чому музика не грає? Спочатку треба пружину ключем завести. Ти диш, я знаю, хто нам допоможе. Ну як, Дім Дімичу, вгадаєш, що це за прилад? Кавомолка? Ні-а. М'ясорубка? Хе-хе, ну ти ляпнув. Ще скажи, п'яткочистка. Тоді що? Заведи її цим ключем, дізнаєшся. Хочеш дізнатися, звідки беруться звуки різної висоти? Поклади на край столу звичайну лінійку. Один кінець притисни, а за інший смикни. Що коротший кінчик, котрий звисає зі столу, то вищий звук. Так поводяться і язички в музичній шкатулці. І дзвіночки лунають так само, що менший дзвіночок, то тоньше він лунає. Звук струн на скрипці або на гітарі залежить від їхньої товщини. Товсті струни звучать нижче, тонкі – вище. А ще важливо, як струна натягнута. Візьми звичайну мотузку або резинку. Один кінець прив'яжи до дерев'яної ручки, а інший відтягни. Вільною рукою посмикай мотузку. Що міцніше вона натягнута, то звук вищий. Можеш навіть зіграти що-небудь. Тепер ясно. Це коробочка з музикою. Не коробочка, а музична шкатулка. Я так і сказав. Ну, а що там в ній завелося? Пружина там завелася. Та ні, я не про те. Ну, що там шаруділо? Шаруділо? А це, Дім Дімичу, великий наш секрет. Нікому не дізнатися, то фіксики такі. Нікому не дізнатися, то фіксики такі. Фіксики такі смішні, зовсім не помітні. Окуляри надягни, їх заледве видно. Без них не йде годинник. І світло не горить. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Компакт-диск. Кусачко, киш звідси! Куди ж він подівся?
Ага, ось він! Вітаю, дім Димичу! А що це за диск? Привіт, Нолику! Привіт, Сімко! Це мультик «Гулівер в Україні ліліпутів». Васько з нашого класу дав подивитися. Завтра слід повернути. А про що мультик? Про те, як один чоловік потрапляє в країну, де живуть ось такесенькі чоловічки. Фіксики чи що? Не фіксики, а ліліпути. Ліліпути? Так. А знаєш, Сімко, я думаю, що ви, фіксики, пішли від ліліпутів. От і ні. Нам дідусь історію фіксиків зовсім по-іншому розповідав. Коли якась річ зроблена добре, то кажуть, що вона зроблена від душі. У старі часи майстри працювали на совість, і в кожному виготовленому приладі вони залишали частку власної душі. Ці часточки душі оберталися на маленьких майстрів, фіксиків, які продовжували жити в приладах і доглядати за ними. Ось як з'явилися перші фіксики. Ех, тепер майже всі речі створюються не людьми, а машинами на фабриках. Тому на людські душі годі й сподіватися. Доводиться фіксикам самим народжувати дітей, і ростити їх, і вчити розуму, щоб вони ставали вмілими та чесними майстрами. Ой, та ти кажеш, ніякі ми не ліліпути, ми фіксики! Так, фіксики! Слухай, Дім Димичу, а покажи нам цей мультик. Так, так, я теж хочу про ліліпутів. Дуже-дуже. Зараз покажу. Ой, диск не читається. Зіпсувався. Як же я зіпсований диск Ваську віддам? Не панікуй, зараз подивимося. Поклади його донизу картинкою. Ну, Дім Димичу, що ж це він у тебе весь у варенні? Ну, то я ж його руками брав. Ну, як по-іншому? Одразу видно, що ти не знаєш, як працює диск. А ти сама знаєш? Я знаю. Якщо подивитися на диск у гарний мікроскоп, можна побачити ряди маленьких-маленьких канавок різної довжини. За їхньою допомогою на диск записуються мультики, ігри або музика. А у прогрівачі цей запис читає лазерний промінь. Зрозумів, Дім Димичу? Зрозумів. А ти за диск немитими пальцями взявся. Бачиш, що сталося? Бачу. Як тепер лазерний промінь прочитає твій мультик? Ніяк. Тому, Дім Димичу, диски слід брати тільки за краєчки. А щоб не було подряпин, зберігати їх слід у коробках. А з цим диском що? Його що, викидати? Не поспішай. Нолику, оголошується генеральне прибирання. Неси швабри. Ура! Диск читається! Ура! Ми подивимось мультик про ліліпутів! Аго, Гулівере! А ти чого сів? Ти цей мультик уже бачив? Ну то й що? Як що? Подивись на ту купу дисків. Де їх слід зберігати? У коробках. Нікому не дізнатися, тут фіксики м'які. Нікому не дізнатися.